Слово Веритас на ранок 25 червня. Все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви. Це навчання Ісуса ми називаємо золотим правилом. Зазвичай людина хоче навпаки, щоб їй чинили добре, щоб до неї ставилися добре, поважали, турбувалися про неї. Однак потрібно зрозуміти, що все це ми будемо мати тоді, коли самі навчимося давати іншим – любов, повагу і так далі. Дуже легко вимагати від інших – від політиків, священників, вчителів у школі, від сусідів, а набагато важче вимагати від себе. Хочеш, щоб тебе любили? Люби. Хочеш, щоб поважали твою думку? Поважай думку інших. Хочеш, щоб тобі говорили добрі слова? Ти перший сьогодні благословляй і молися за людей, яких зустрінеш протягом дня.